ситуація на Бахмутському напрямку, в принципі, складна. Там ми з батальйону «Свобода» і інші підрозділи у складі гвардії наступу, рубіж, бригади рубіж, міцно стоять на позиціях, дають ворогу велику відсіч, завдають величезних і величезних втрат кацапам. Ворог не полишає спроби, валить з усього, що в нього є наявне, дуже накриває артою, застосовує дуже багато броньованої техніки. Я постійно наголошую в тому, що вона в них стара радянська, та, на жаль, її в них дуже і дуже багато, надбагато. Ці бляшанки, вони гарять, ті кацапи їх розконсервовують, ніби десь ще нові-нові. Ну, нові, я маю на увазі, старі-нові, так би мовити. Потрібно і батальйону «Свободи», і бригаді «Рубіж», я переконаний, іншим підрозділам потрібно більше установок артилерійських, потрібно більше броньованої техніки, і однозначно потрібно більше очевидно. Потрібно і ударні дрони, і розвідувальні дрони. Це запорука успіху і запорука того, що ми кацапів зможемо бачити на порядок раніше і, відповідно, знищувати їх тими установками, про які артилерійськими, які я говорив. Пане Романе, якщо от казати, ми з вами, в принципі, говоримо про бахмутські позиції вже рік, напевно. Тобто приблизно ця лінія фронту проходить приблизно десь в тому самому місці. Що за рік змінилося, от якщо сказати, от якщо взяти серпень минулого року і серпень цього року, що змінилося, власне? Говорити про якісь зміни великі. Зараз ситуація насправді динамічна і все змінюється, дуже часто може змінюватися, і як воно там виглядає на ранок. Ну, на вашу думку, чи зараз Збройні Сили є більш боєздатними, краще оснащеними за рік? Однозначно, у нас з'явилося більше новітньої техніки, однозначно. Та, знову ж таки, її потрібно ще більше. І зараз в нас немає такої верхньої або нижньої межі, скільки нам потрібно. Нам потрібно все, що може до нас потрапити, і все, що може знищувати окупанта, все воно буде застосовуватися і застосовується, те, що є наявне. Потрібно його дуже і дуже багато, так як кацапи, вони пруть як саранча, вони не полишають ніяких спроб, вони нічого не змінилися, ніякі їхні там задуми, у них є, стоїть ціль. Це знищити українську націю, знищити нашу українську ідентичність і знищити, в принципі, Україну. Що ми, в свою чергу, не повинні і не маємо права цього допустити. Ми їх б'ємо і будемо їх бити, допоки та їхня недоімперія не рухне. А наша країна, Україна, і ми, і діти наші, і внуки наші вже заживуть в вільній, стильній, незалежній Україні, нації переможці. Пане Романе, а чи є у вас вже плани на той період, який почнеться після завершення війни? Ще навіть і не думав про те, що буде робити по завершенню війни, по нашій перемозі. Але я щиро переконаний, що знайду чим зайнятися. І хлопці, багато хлопців теж знайдуть чим зайнятися. Перш за все, нам потрібно буде розбудовувати нашу країну економічно, розбудовувати нашу країну і на інші її аспекти, і піднімати промисловість, піднімати те, що було завдано кацапами, знищено в нашій країні. Тому, я думаю, роботи вистачить для всіх, і роботи дуже-дуже багато. Я чому запитую? Тому що Фейсбук, соцмережі гудуть буквально після того, як Вадим Денисенко, колишній радник МВС, а тепер керівник Інституту майбутнього, написав пост про те, що, ну, потім він вже сам себе почав виправляти, але спершу його пост звучав таким чином, що в Україні може є демографічна криза, і для того, щоб їй не сталося, коли завершиться війна, то треба ще на 3 роки заборонити виїзд чоловікам, тому що якщо ми відкриємо кордони, то ті чоловіки повиїжджають і позалишаються зі своїми дружинами за кордоном. І я вже бачила дописи також і військових, які кажуть, що в принципі мріють про те, що коли буде перемога,
то хтось там вже думає, як поїхати там до родини в Лондон, а потім десь там щось побачити в Німеччині, а потім ще якісь туристичні принади в інших країнах відвідати, бо є якісь там плани, чого не вдалося зреалізувати через те, що Росії нема спокою. Я не знаю, чи бачили ви цей допис Вадима Денисенка, чи ви мали час обговорювати цей допис в окопах, тому що часто знаю, як до військових не долинають ці всі баталії, які відбуваються на полях соцмереж. Але тим не менше, які ваші міркування з цього приводу? Чи можна забороняти чоловікам після завершення війни виїзд з України? Чи це повпливає на демографічну ситуацію в країні? Я думаю, що потрібно буде дуже великій кількості наших військових, які прийдуть додому, в яких будуть певні проблеми, це як посттравматичні, це як, в принципі, відійти від побаченого того, що хлопці бачили і що вони пройшли. Тому подорожі і з поїздки це однозначно впливає на те, що це буде покращувати цей стан. Потрібно буде дуже швидко проводити роботу з психологом. Ще дуже і дуже багато роботи попереду. Та знову ж таки закривати кордони по перемозі і не випускати чоловіка до дружини, до дітей. Я не прихильник такої думки, тому що однозначно потрібно буде відійти, а в свою чергу країна і міністерства наші, ті, що будуть функціонувати, і ті, що будуть робити все те для того, щоб люди не думали про те, щоб виїхати з країни і десь залишитися, а люди думали про те, як повернутися в країну і чим тут займатися, як тут займатися, і що їй потрібно розбудовувати. Тому думаю, що роботи попереду ще дуже і дуже багато, але зараз у нас є мета, і ця мета зараз одна – це знищити цю чобіт ворога на нашій землі. Ось це зараз задача номер один. А що буде по перемозі, я думаю, ми розберемося і буде все нормально. Головне – перемогти, а там буде все добре.